Bloomberg, таке відоме видання, тим часом стверджує, що Путін зондує ґрунт на предмет готовності США до переговорів про припинення війни в Україні. І варто відзначити, що матеріал, який опублікувало видання, не має авторства, однак у статті є посилання на двох людей Кремля, близьких до Кремля людей. І в матеріалі йдеться, що Путін вже не хоче змушувати Україну до нейтрального статусу і може пробачити їй членство в НАТО. Водночас видання пише, Путін не готовий зупинятися на поточній лінії фронту, а прагне завоювати нові території України і встановити контроль над уже захопленими.